8 ранку на годиннику. Час новин на Суспільному. Мої вітання. У Луцьку відновили рух громадського транспорту за маршрутом номер 9. Його об'єднали із маршрутом 9А, розповів Суспільному Володимир Степанов, начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради. Тему продовжить Вадим Панафідін. Водій маршрутки номер 9 Леонід Іпатюк заїжджає на кінцеву зупинку по вулиці Теремнівська біля райлікарні. Чоловік каже, сьогодні перший день, як їздить за цим маршрутом. Так як дев'ятка звідси до ГПЗ, а з ГПЗ від базарчика вже на полонку як 9А. Такого графіка стабільно нема, бо ще не всі машини виїхали. Десь через пару днів буде вже стабільний графік, вийдуть остальні машини і тоді вже буде більш так конкретно, більш... Людей багато вже на маршруті? Ну так, я знаю. Час пік є трохи, а так багато конкурентів. 32-ка, 236-й і всі сюди. Водій розповів, приблизний інтервал руху між автобусами – 20-25 хвилин. На зупинці чекає маршрутне таксі Наталія Денисюк. Жінка повертається з роботи. Щось вони на випередки вчора їхали 9:32. Ми не встигли, один поїхав і другий поїхав. Певно, що дуже пізно виїжджають перший рейс. Ми стоїмо ще в 7 годин і першого рейсу не бачили дев'ятки. Не знаю, в котрій годині вони поїжджають. Раніше їхали, о 6-й виїжджали. Нагадаємо, 11 грудня 2019 року в обласному центрі запровадили нове правило – перевезення. Обов'язково наявність валідаторів для електронного розрахунку за проїзд. Тоді на маршрут не виїхали 115 автобусів. Серед них і ті, які їздили маршрутом 9 і 9А. Начальник управління транспорту і зв'язку Володимир Степанов говорить, що новий маршрут номер 9 розбили на дві частини. Одну вже обслуговує перевізник, по іншій оголосили конкурс. Там передбачається робити 12 автобусів, там є два об'єкти конкурсу по 6 автобусів. По одному об'єкту, 85-му, значить, рішення виконкому вже є дати тимчасовий дозвіл підприємцю Макарчук працювати 6 автобусів. Ми цей маршрут зробили на основі двох маршрутів – 9А і 9. Це воно стосується, значить, це і рекомендації давав такий Харківський університет. Значить, коли вони робили в нас тут, значить, обтеження пасажиропотоків, відповідно до цих рекомендацій, в принципі, відбулося об'єднання цих двох маршрутів. Володимир Степанов каже, на сьогодні незадовільним залишається рух за маршрутом номер 23, де має працювати 7 автобусів. Нині виходять у рейс 2. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. Сім опорних лікарень працюватиме на Волині. Їх перелік 15 січня затвердив Кабмін. Які з медустанов отримують статус опорних, Суспільному напередодні розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Ігор Ващенюк. Наша Волинська обласна клінічна лікарня, Луцька міська клінічна лікарня, Ковальська ТМО і Нововолинська, Любомська, Ратнівська і Кам'янка-Ширська центральні. Ну, Нововолинська міська і там центральні районні лікарні. Якщо трапляється катастрофа, інфаркт, інсульт, гостра хірургічна патологія, хворого повинні завести в той заклад, який має відповідне обладнання, який має відповідний персонал, який, якому йому можуть надати медичну допомогу згідно протоколів і де перебування цього пацієнта безпечне. Критерії – це лікарні інтенсивного лікування, це населення і 60-хвилинна доступність. Продовжуємо випуск. Санаторій для дітей з батьками «Дачний» – один із чотирьох на Волині, де працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій виявили порушення правил пожежної безпеки. Згідно із ухвалою суду, від 8 січня санаторій може призупинити роботу, розповів кореспондентам Суспільного директор закладу Олег Лопатін. Із його слів, це відбудеться, якщо працівники не виконають припис надзвичайників. Виявлені 21 недолік в приписі на санаторії. От, передана справа була в суд, тому що їх миттєво усунути неможливо було. Луцький міський адміністративний суд в першій інстанції 8 січня винесено рішення про закриття санаторію. Не дивлячись на те, що ми на той момент усунули із 21 недоліка 20. Один із серйозних пунктів припису інспектора МНС було відсутність модуля для пожежогасіння автоматичного на харчоблоці в разі виникнення пожежі жиру.
модуль встановлений. Для нас справжня катастрофа, адже, по-перше, тут можуть оздоровлюватися люди з сімей, які не мають певного достатку, середнього достатку, нижче середнього достатку. Прекрасно доїхати, прекрасні умови. Влітку – це соснове повітря, відпочинок відповідний, харчування. Чи продовжить роботу єдиний у області санаторій, де оздоровлюються діти із неврологічними недугами, розповімо згодом. На цьому випуск завершуємо, але не прощаємося. До зустрічі у ефірі о 8:30.